Ремонт лікарні імені Руднєва, нові дороги, амбулаторії та дитячі садочки. На сесії обласної ради депутати розподілили бюджетні кошти. За останні 9 місяців казна Дніпропетровщини зросла на 300 мільйонів гривень за рахунок додаткових надходжень. Підприємства почали більш відповідально сплачувати податки, тож загальний бюджет області нарахував близько 22 мільярдів гривень. В першу чергу фінансування отримують в галузі охорони здоров'я та культури. Далі – соціальний захист та капітальні реконструкції. Для продовження будівництва лікарні імені Руднєва народні обранці додатково виділили 12 мільйонів гривень. 50 отримає галузь охорони здоров'я на розвиток, особливо в селах. Близько 118 мільйонів гривень розподілили на капітальний ремонт доріг та більше 10 на будівництво водоводів. Основну частину з додаткових коштів склав бюджет розвитку – 252 мільйони гривень. Завдяки цим грошам буде закінчена Магдалинівська школа в цьому році. В понеділок ми відкриваємо школу в Підгородньому, дитячий садок в Абухівці. Для будівництва житла 10 мільйонів ще додатково виділили. Це, ви знаєте, в Слобожанському будується 100-квартирний будинок за обласний бюджет. 18 об'єктів в сільській місцевості – це нові ФАПи та амбулаторії. Десь нові, десь реконструюються, але повна реконструкція з закупівлею обладнання.